Отже, проговорімо, власне, давайте так. Ну, мене приємно вразив приїзд президента Байдена до України. Я думаю, що кожного українця, який вболіває за долю нашої держави, він так само приємно вразив. Проте у цьому контексті набуває особливого значення, що ж ми отримуємо від цієї поїздки. Публічних якихось надоголошень не було. Проте, от, пане Олексію, ваші внутрішні десь відчуття, очікування, що буде наслідком цієї поїздки у контексті бойових дій? Ну, по-перше, приїзд президента країни в іншу країну, тим більше такої країни, як Сполучені Штати, це все ж таки політичний крок. Він не може нести за собою безпосередньо якихось результатів по військовим, по іншим якимось питанням. Ці питання підготовки зброї, яка нам потрібна, підготовка певної фінансової допомоги, вона погоджується і вона розробляється цілими великими групами людей, які за це відповідають, а вже президенти країн, ну, або лідери, керівники країн, вони просто на це наголошують як результат дій великої кількості людей. Ми ж розуміємо, що як і пан Зеленський, він не самостійно працює, так і пан Байден, в нього дуже великі, у цих людей дуже великі команди, у керівників країни, які підготовлюють певні рішення згідно свого фаху. Тому цей його візит, це був результат великої дипломатичної роботи. Ми ж розуміємо, що дипломати і в Києві люди, керівництво України дуже добре знали про цей візит, але він тримався повністю таємно. Навіть Державний департамент Сполучених Штатів, ну це їхнє Міністерство закордонних справ, на питання, чи буде зустрічатися пан Байден з Зеленським в Польщі, ну була анонсована приїжджа пана президента Байдена в Польщу. Держдеп сказав, що в Польщі зустріч президентів України і Сполучених Штатів не планується. Сказали правду, вона планувалася в Києві. Тому це дуже потужний політичний крок з боку президента Байдена. І те, що він розповів, ну, вголос вже сказав, те, що пророблялося великою кількістю фахівців, ну, воно, ну, не те, що приємно вразило, але підвела певну рисочку під всіми цими роботами, які вели дипломати, інші фахівці, коли він назвав суми, які будуть виділятись на допомогу України, які виділились, які плануються виділятися, ну і кількість озброєння, ну там не було деталізовано, яке саме, але головні такі пункти – це танки, це ракетні системи, це набої і снаряди до гармат. Він це сказав і назвав орієнтовну кількість того, скільки ми маємо, скільки ми маємо отримати от цієї західної допомоги на нашій війні. Пане Олексію, знаєте, от мене до вас як до людини військової запитання саме щодо планування. От чи можна припустити, що ця зустріч і цей приїзд президента Сполучених Штатів Америки, він мав під собою якесь саме воєнне підґрунтя? Що я маю на увазі, зараз от роз'ясню. Ми розуміємо, що операції, наступальні, оборонні, стратегії, тактики, їх вирішують насамперед люди у погонах, наші генерали, наше командування, ну і не лише наші, за посередництва, за допомогою західних партнерів. Проте приїзд і зустріч верховних головнокомандувачів, воно теоретично, якби, хоч ми розуміємо, що це насамперед політичний крок, але може мати під собою якесь і воєнне планування. Чи все ж таки на практиці відбувається інакше? На практиці навряд чи от президенти могли обговорювати якісь конкретні плани, як оборонятися зараз в Україні, як витримати цей натиск Російської Федерації, як потім контрнаступати. Чи може бути таке? Може бути. Дивіться, справа в тому, що ці люди, ну от ми часто густо на різних каналах розмовляємо про те, коли почнеться, ну, наприклад, наш великий контрнаступ. Я думаю, що він вже спланований. Я думаю, що Верховний Головнокомандувач чудово розуміє і знає ці дати, і навіть знає напрямки. Тобто він має, як Верховний Головнокомандувач, володіти цією інформацією, і він її володіє. Я думаю, що от саме це вони могли обговорювати, президент України з президентом Сполучених Штатів, про те, що пан Зеленський йому сказав, що ми плануємо робити такі-такі дії, і вони могли погодити, що по ці дії треба вже нас забезпечити певною кількістю озброєння. Ну, мається на увазі важкове озброєння. Пан Байден, ну ми припускаємо, ми фантазуємо, але це може бути цілком реально.
пан Байден мог йому запропонувати чи пришвидшити, чи призупинити цей наступ для того, щоб встигнути або долучити ще озброєння, яке нам додають, або навпаки зробити якісь кроки неочікувані для Російської Федерації. Я думаю, що розвідка Сполучених Штатів, всіх наших партнерів і наша працює дуже непогано, тому певні нюанси цієї війни, вони 100% обговорювались, аналізуючи і дані розвідки. Може бути, деякі дані розвідки, тої самої американської, вони не можуть передаватись навіть по дуже захищеним каналам, тому що є ймовірність того, що вони можуть бути все ж таки відкриті і прослуховуватись. А от безпосередньо на співбесі один на один, як то кажуть, можна передати таку інформацію, де 100% будуть знати ті люди, які мають це знати. І, може, таким чином воно відбувалося.